маленьке коріння з ящиків. Маленько зібує, ноги поскладали, ноги покривали. Бо зубів немає, теж прикривайте. Не буде оскладати. Так, руками робіть. Я то на відео знімаю. О, там гадіє. Ну, Валя, покажи коріння. Вверх переверни його. Так, я подивлюся, що тут є. Узбайся, Валя. Ну, з одного ящика, що через касету, попробуємо за 200 саженців зробити. Ну, Люба, зупинися. Ну, добре. Я це діло, я вже смію знімати. Дівчата смішні такі. Black Magic. От, яка корінь. Це таке коріння наростає в ящиках. Black Magic. Того коріння досить багато. Що виходить? А не вас, а малину. Ага. Вас теж можу трохи. Добре, отак і тріпаємо корінь. Ще лишилось небагато, 1000 ящиків. На 2 неділі роботи буде 500 кг коріння. Море, бруньок. Все поріжеться на кусочки, поставиться в касети. Потім перевалка, можливо, відразу в ґрунт, а можливо, контейнер ще раз піде в травні. І будуть саженці. Матеріал був з лабораторії інвітро, чистий, без кореневого раку, безвірусний. Висаджувався. Тепер маємо такий корінь. Ти що, Радзійова чи Соколіця? Радзійова. Малина Радзійова. Маточний корінь. Yeah.